Всім привіт! Ми шукаємо Гірку в парку Костюшка. І спочатку пішли не туди. А Маша вже знайшла Гірку! Як тобі? Гірка в парку Костюшка – одна з найвідоміших в Катовіці. Вона знаходиться поруч з дерев'яним дитячим майданчиком, який добре видно на Google картах. А ось як він виглядає взимку. Тарзанка, до речі, працює. Пару кроків направо від парку, і ось вона Гірка. Ура, ми знайшли! Ось вона Гірка. Нічого собі, щось мені страшно. Готова? На этом жесть кататься. А на зворотньому шляху можна помилуватись прикрашеними до свят будиночками. В Польщі, до речі, існує традиція роздавати ялинки безкоштовно в якийсь один день напередодні свят. Наприклад, у сусідньому з Катовіцями Битомі їх роздавали 19 грудня. Живі ялинки в горщиках можна також купити в таких магазинах, як Lidl. Тут вони коштують від 50 злотих. А ще можна завітати на один з ялинкових базарів. Або, якщо є можливість, прикрасити живу красуню у себе на подвір'ї. Головне, щоб навколо дому лежав такий білий, пухкий, чарівний сніжок. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і не пропускайте нові серії. З Новим роком!